того, що мовне питання є актуальним, і воно поєднує нас так само. І є у нас вже група тих людей, які ознайомилися з вашими пропозиціями, побачили стратегічні напрямки, але разом з тим виступають за те, щоб така програма вона була наповнена змістом, і так як і ви говорите, лагідна українізація, ми постійно про це говоримо, тому що насправді кожен у своїй сфері, він знає, які існують проблеми, я їх дуже чітко знаю в туристичній сфері, в екскурсійному обслуговуванні. Є люди, назвемо зараз їх борцями за мову в полях, але вони відстоюють українську мову. Але прикро, що так, в 30 років незалежності, а ми й досі боремося. В той час, коли повинні лише мову любити і послуговуватися.